Звичайно, я не змогла стриматись, щоб не приготувати таке м'якесеньке м'ясо. Беру 2 види гірчиці і натираю ним м'ясо. Далі додаю спеції, сіль і також обтираю. І відправляю на годинку в духовку. Спочатку смажу на такій сітці, через годинку дістаю і перекладаю в форму для запікання. Заливаю м'яско пивом, приблизно 300 грам в мене пішло, і зверху кладу вершкове масло. Ставлю ще на 2 годинки в духовку і все готово. Дивіться, яка смакота виходить. Я просто в шоці. М'ясо настільки м'ягесеньке. Але це ще не все. Хочу показати вам, як відмити оцей весь жир, який прилипає. Я використовую такий класний, екологічний, повністю натуральний засіб, який можна використовувати навіть для дитячого посуду. Діє він навіть в холодній воді. І справляється дуже легко. Без всіляких зусиль я відмила форму для запікання, а потім ще й сковорідку. І це все за допомогою звичайної губки і такого класного засобу. До речі, рекомендую ще спробувати антижир для таких забруднень. На цьому все. Цілую!